У свіжому випуску журналу «Країна» законопроект 5655 «Реформа чи корупційна пастка?» Коли і як Крим повернеться до України? Як насправді відбувалася оборона Києва? Запитуйте журнал «Країна» в точках продажу. Ну і можна було поставити якусь стелу ганьби, як Сталін не взяв Львів. Мене називали тоді Гаврош, мене вже знали, давали мені прапор. Я так з цим прапором марширував під Верховну Раду, як під'єднати рожок, заповнити рожок патронами, зняти запобіжника, поставити на запобіжник, стати, що там прочистити, розкрутити дуло, зняти всі ці речі. Ну і та я знав, що з ним зробити, звичайно. Суто російські автори, мені ніколи не подобалось. Ні Горький, ні Толстой. Ну не може бути щаслива країна нещасних людей. Людина, яка має в собі безсмертну душу, вона так чи інакше переможе, бо вона все одно здатна на несподівані речі, на які не здатен штучний інтелект. Шановні відеочитачі журналу «Країна», я не обмовився, відеочитачі, бо ви зараз дивитесь це відео на каналі «Газет.UA», а журнальну текстову варіант цієї розмови ви зможете подивитись, прочитати на шпальтах журналу «Країна» і на сайті «Газета.UA». У нас сьогодні в гостях дуже цікавий чоловік, поет, прозаїк, телеведучий каналу «Еспресо» і навіть теолог, як виявилося, і просто цікава людина Василь Зима. Пане Василю, вітаю вас. Вітаю. У нас сьогодні розмова в рубриці «Щоденник», отже ми не говоримо або майже не говоримо про політику і мистецтво, а ми говоримо про філософію життя і про цінності нашого героя. Тому, вочевидь, почнемо з такого запитання. Пане Василю, ви за світоглядом оптиміст, песиміст, реаліст, фаталіст? Як ви визначаєте своє світосприйняття? Я оптиміст. Кажуть, що поінформовані оптимісти – це песимісти, але я оптиміст, все одно я розумію, що за логікою життя завжди перемагає смерть. Ну, навіть якщо в цьому житті колись не буде нас, але воно все одно переможе. Я не вважаю, що я така велика цаца, що я маю бути в цьому житті в майбутньому, навіть якби, умовно кажучи, мене не стало, я прекрасно розумію, що позитив життя переможе, тому що це логіка еволюції, логіка розвитку взагалі життя на Землі. Ви можете навести приклад, як оптимізм із життя вашого, як оптимізм ваш допоміг вам, допомагав? Та багато таких побутових прикладів є. Я колись такий дуже простий приклад. Я колись їхав на роботу і поспішав на міську електричку. І трамвай, який підвозив до цієї електрички, він зупинився десь, і там треба було дуже довго бігти. І я біг, в мене вже не було сил, і я вірив, що я добіжу і встигну. І коли я прийшов всі там і підбіг до електрички, двері вже зачинилися. І я стояв перед нею і вірив, що так не може бути, що я стільки подолав шляху, вже ледве дихаю, і ці двері зачиняться. І ці двері відчинилися переді мною, я таки в неї сів. Чи може мене десь здаля побачив машиніст чи ні? Але я до того веду, що якщо ти йдеш до кінця і ти віриш в краще. Так, дуже багато було прикладів в житті, коли якісь моменти тобі в останній момент десь щастило, тому що ти в це вірив. Ти просто робив якусь роботу і ти вірив, що так станеться. Так як я був у 8 класі, в мене навіть була двійка в четверті, ну так сталося. І в нас з двох класів робили гімназичний клас і Б-клас, де діти слабші були. І коли сказали писати в гімназичний клас, де будуть найкращі діти з двох класів. Я написав, хоча, знову ж таки, з двійкою четверті, я, напевно, мало розраховував, але я вірю, що все буде добре. І з нашого класу брали 5 людей, серед них обрали мене. І я так і не дізнався, як так сталося, але я просто вірив в те, що так буде, і так сталося, що мені пощастило попасти в цю групу. Хто за мене попросив, як там це все було, я не знаю. Бо за логікою подій мене туди взяти не мали. Там були або відмінники, або люди з максимум четвірками. І я зі своєю двійкою з фізики. Хоча я фізику дуже люблю і любив, але так сталося, що в мене була двійка. От мене туди взяли. Останній момент, я колись прийшов в магазин тут у Львові, і в них цілий день не працював цей
Оцей апарат, який щитує картки і гроші. Вони Термінал. кажуть, що ви не можете розрахуватися, тому що та термінал у нас не працює з самого ранку. Я кажу, давайте я піднесу телефон, і він у вас запрацює. І він запрацював. Тобто, я до того веду, що якась магія має бути в житті присутня, напевне. Та, і я, до речі, як письменник пишу про містику, про магію, але в позитивному сенсі, що треба вірити. Можливо, не завжди воно спрацьовує, але в будь-якому разі рано чи пізно воно спрацює. Точно, знаєте, в Біблії є такі хороші слова, що веселе серце, воно лікує, наче ліки, а понурий дух, він сушить кістки. Тому, напевне, краще все-таки мати веселе серце. Не завжди вдається, важкі моменти бувають в житті, різні моменти бувають. От. Але я завжди, попри все, вірю, що за логікою позитив, і він перемагає. І все одно, те, в що ти віриш, якщо ти це віриш, воно переможе. Можливо, не тим шляхом, не таким чином, як ти собі думав. Ну, треба менше думати про те, як воно має статися, бо Бог більший і життя значно більше за нас. Але воно станеться. За яким принципом ви живете? Які правила, власні правила для вас непорушні? Я не дозволяю зазіхати на свою свободу. Ну, от на свободу і право людини. Мені колись давно казали, що ти людина Ренесансу. Напевне, так і є. Я, знаєте, в часи Ренесансу навіть Папу Римську називали на ти. Це не неповага була, це було розуміння рівності між людьми. Так, яку б ти не мав посаду. І так навіть в житті ставалося, що я завжди до різних людей, які б вони не мали посади, щоб мені від них не залежало, я завжди намагався ставитися до них рівно, і не зважаючи на те, хто вони і що вони. І це спрацьовувало, не даю аж занадто. Ну, те, що треба зробити, я зроблю, але на свою свободу, на свої принципи я не даю зазіхати людям. Ну, я краще просто піду або урву стосунки, або урву якусь роботу. Ну, тобто, точно не дам себе взяти в ярмо. В мене є такий роман недописний, я до нього, і там є такі слова, що я письменник, я не можу змінити цей світ, але я можу змінити ваше уявлення про нього. Ну, напевне, це моє таке головне життєве кредо, та я намагаюся змінити уявлення людей про світ, про них в цьому світі, і це, власне, те, що я намагаюся робити, щоб трохи... Я дуже люблю людей мотивувати. Я коли бачу себе в людях якусь перспективу, неважливо, хто ці люди. Я дуже люблю мотивувати людей, підтримувати людей. Я ще військовий психолог за військово-обліковою спеціальністю. Ну, це не те, що я колись відучився на військовій кафедрі і забув. Я вивчаю психологію. Інколи не те, що практикую, тому що я, напевно, не маю права практикою займатися, але коли люди просять про допомогу якусь, ну, суто таку, таку мануальну психологію, то я допомагаю, і люди вдячні. Дуже часто ти просто їм підказуєш якісь речі, які очевидні, але для них не очевидні. Я люблю допомагати людям, але знову ж таки, людям, які не сильно нав'язуються. Я не люблю, коли нав'язуються, до чогось тебе змушують. Але коли є потреба, ну, мені подобається робити людям добре. Мені подобається, наприклад, мені більше задоволення приносить купити комусь якийсь подарунок, ніж купити його собі. Або комусь щось купити, комусь щось подарувати. І нехай навіть в мінус для себе фінансовий, але мені приємніше, коли людині радісно. Ну, тому що я розумію просту істину, та що давайте й дасться вам, і якщо ти даєш комусь енергію позитивну, то вона до тебе повернеться. Якщо ти в усіх все забираєш, рано чи пізно ти сам будеш просто виснажений і пустий. Навіть якщо ти будеш мати купу матеріальних статків, ти сам по собі будеш нещасною людиною. Тому краще, напевне, щастя в тобі, ментальне, емоційне здоров'я, це відтак і фізичне здоров'я. І це значно позитивніше. Ви так. Сказали про те, що намагаєтесь змінювати світогляд, якось коригувати ставлення до життя людей. А яким чином? Тобто, які це зміни? Як ви намагаєтесь це коригувати? Ну, в своїх книгах, перш за все, я про це намагаюся писати і пишу, і в поезії. Те, що людина важлива, те, що людина – Боже творіння, кого б вона не вважала Богом. Та, що, ну, я вірю, я знаю, що людина створена, вона не еволюціонувала з якогось малюска, та людина доконано створена, і, власне, це і багато вчених це доводять навіть зараз. Людина важлива, людина не просто хтось на цій землі, та
те, що ти є, ти маєш якусь місію, ти маєш якийсь потенціал собі, який ти можеш реалізувати. Це важливо людям говорити. Те, що ти народжений для того, аби любити, аби тебе любили. Якщо в тебе щось не так в житті, значить ти або не там, де маєш бути, або з тобою щось не так, значить треба це виправляти або змінювати щось. Я не люблю, коли люди нещасні. Ну, є люди, які мають бути нещасні, як Владимир Путін. Він має бути нещасним, і всі, але хто він заслужив це, відбуває... він сам своїми діями до цього себе спонукав. Так, це його свідоме рішення, він нехай буде нещасним, він і всі ті, хто приніс нещастя іншим. Так? Але загалом я за те, щоб люди були щасливі. І інколи навіть ти людям кажеш неприємні речі, але коли ти бачиш, що людина не змінюється і стопорить своє щастя, свій розвиток, бо ну, депресія – це відсутність розвитку. Та? Депресія з латини – це стагнація, та? Коли немає руху вперед. І часто людям говориш якісь речі, які спонукають їх до болю, до сліз, до змін, але потім ти з часом бачиш, що ці люди стають щасливими, і ти розумієш, що ти дав їм правильну пораду. Я, до речі, ніколи не нав'язую пораду, я просто завжди можу поговорити, і, ну, і люди або слухають, або ні, але я, коли бачу якісь моменти не такі, мені завжди хочеться людину підтримати. Плюс, коли ти спілкуєшся з людиною і намагаєшся щось їй дати, то обов'язково щось і ти почуєш для себе важливе. І я люблю змінюватися, тобто для мене не проблема, що ти зараз такий, завтра будеш інакше, щось прийняти нове. Я дуже відкритий до нових ідей. Ну, головне, щоб вони були здорові, звичайно, ці ідеї, і позитивні. Ну, і не руйнівні для твоєї голови, перш за все, для твоєї свідомості, для твоїх емоцій. От. А коли якісь, мені от недавно жінка написала в Фейсбук, в месенджер, ну, в таких відфільтрованих повідомленнях, бо вона в мене не в друзях, вона запитала, що ви робите, коли вам сумно? Ну, можливо, вони якийсь вірш прочитали, можливо, ще щось. І людині стало цікаво. І ми з нею так добре поспілкувалися, і вона потім десь зникла. Але я витратив на неї там досить часу. Але мені було цікаво, мені було важливо цій людині сказати. І я там багато їй писав про це. І вона подякувала. Тому, так, мені дуже подобається. І знаєте, коли люди навколо щасливі, ну як? Ми не можемо бути постійно щасливі, ми ж не це, напевно, тільки якась дуже вже унікальна людина може бути постійно щасливою. Але коли людина навколо стабільні в своєму розвитку до якихось позитивних речей, та плюс попри багато інших проблем, це завжди робить тебе щасливішим, тому що ну не може бути щаслива країна нещасних людей, це правда. І це ключовий момент. Я не пам'ятаю, в якій країні є навіть Міністерство щастя, ну, те, що в Оруела там було, це зрозуміло, але десь є, я не пам'ятаю, як це країна, але там є спеціальний департамент, який займається вивченням щастя людей. Я вважаю, що це дуже потрібна річ. Насправді, давати людям якісь моменти, які їм потрібні. Не може бути щаслива країна нещасливих людей. Ви багато про це говорили і вже згадували такою червоною ниткою, що таке віра в Бога? Це опора на вищу силу в тяжкий час чи і в повсякденні? От що дає вам віра, і чи відчуваєте ви Божу присутність? Ну, в першому розділі 11 глави послання до євреїв апостол Павло, ну там досі немає чіткого розуміння, хто написав послання до євреїв, але очевидно, це був все ж таки апостол Павло. І він написав, що віра є реалізація очікуваного і впевненість в тому, чого ти не бачиш. Ну, це якщо давати визначення віри. А для мене віра в Бога – це просто розуміння того, що Бог є, що попри те, що ти не ідеальний, ну, це розуміння того, що ти не ідеальний, і попри всі свої проблеми, гріхи, неправильні якісь кроки, ти завжди можеш прийти до Бога і отримати підтримку. Чи відчував я Божу присутність? Так, як я розумію, та відчував. І душевно, і ментально, і фізично. Інколи, коли дуже важко, буває дуже важко, коли ти просто не знаєш, що робити, як діяти. Я ніколи не люблю падати комусь на вуха, телефонувати, перевішувати свої проблеми. Я зазвичай намагаюся сам якось закритися в кімнаті, і з цим впоратися і молитися. Дуже часто приходять відповіді. Це не те, що тобі труба з неба, в трубу хтось говорить. Ні, просто якось приходить розуміння.
Або інколи ти починаєш щось бачити, що ти не бачив раніше, бачиш якісь можливості. Це знаєте, як, до речі, було з виданням моєї книги «Війна і ми». Я телефонував різні видавництва і пропонував співпрацю. Ну і тоді це був важкий час, 22-й рік, десь в когось не було грошей, хтось уже мав заповнені свої ось ці видавничі листи, там що за чим буде видаватися. І я задзвонив видавництво, і мені теж сказали, що ну от так і так. Зараз ми видаємо те-то і те-то, і зараз у нас вільних немає можливостей. І я почав просто, я в спортзалі тоді займався, і там щось я чи там якусь штангу тягнув, чи що. І я молився в цей час. І мені раптом прийшла ідея, що сказати видавцеві. Я йому перетелефонував, сказав це, і воно спрацювало. Ну, тобто, інколи треба просто бути відкритим для того, щоб чути. Це не обов'язково, що тобі Бог говорить. Я якось тобі, можливо, в мозок, в душу приходить якийсь сигнал, розуміння, десь в тебе якась полуда сходить, або дуже часто ми намагаємося самі розуміти, як воно має бути. А Це дуже хибний шлях, тому що. що саме ви сказали тому видавцеві і що подіяло? А я запропонував, по-моєму, там підтримку медіа чи рекламу на Еспресо, ще якісь речі, які його зацікавили. От, тому що я про це раніше не сказав, але якось навіть про це не думав. А потім один момент мені так це в голові спалахнуло, і думаю, треба запропонувати так. І це спрацювало. От роблять велику помилку, коли вони просять щось у Бога, якщо ми кажемо про людей, які вірять в Бога, неважливо якої ти там або гілки християнства, або якої ти релігії дотримуєшся, то люди дуже часто просять у Бога і самі планують, як воно має бути. Я якось вчуся ще до цього часу не планувати, як воно має бути. Якщо ти чогось хочеш, інколи треба просто сприйняти той шлях, яким ти змушений будеш піти. Ну або не піти, і тоді ти цього зможеш не одержати. Відкритішим треба бути для світу, для розуміння того, що є багато шляхів, багато варіантів. Але віра, це точно, ви правильно сказали, це те, що завжди в крайні моменти, коли ну дійсно вже от ніхто ніяк тебе емоційно не підтримує. Я не кажу, що тобі там хтось гроші. Гроші завжди можна в когось попросити. Зайняти, домовитися, зробити якусь там. Ну, це таке діло, так? Але є моменти емоційного ступору, якогось душевного ступору, ментального ступору, коли ти просто падаєш на якесь дно або проходиш якийсь тупик, і тут уже не питання в можливостях. Тебе може бути все добре в житті, тебе може бути робота, гроші, друзі, все прекрасно, але просто ти розумієш, що ти зайшов в якусь стіну вперся. Ну і в такі моменти та молитва і робота над собою, і треба завжди бути чесним з собою. Віра – це про те, щоб бути чесним з собою і не приховувати нічого, розуміти, де біда, де проблеми, де помилки, і тоді їх можна виправляти. Але це найголовніше – це віра в те, що точно є щось більше, ніж ми і наш світ, і наше життя, і це те, що є, воно тебе любить, і воно хоче тобі допомогти. Бо сприйняття Бога лише як судді, як того, хто карає. Це багатьох людей, особливо, які не розуміються на цьому, воно їх гнітить і воно їх десь гальмує в їхньому розвитку. Треба просто розуміти, що те, що є більше за нас, воно нас любить. Та воно, що б воно не було, для мене це Господь Бог, та якого ніхто не бачив, як у Біблії сказано, Бога не бачив ніхто і ніколи, лише Син Божий його нам явив. Та тому, але це нас любить, і це зацікавлено в тому, щоб ти жив. Ну інакше навіщо тобі було давати це життя? Те, що люди інколи сходять зі шляху, теж в Слові Божому є хороші слова, що Бог все досконалим зробив свого часу, а люди пішли в різні помисли. Та, ну інколи люди заходять так в помисли, що вони оце все ідеальне, що Бог зробив, просто перетворюють на дуже неідеальне. А є люди, які обирають шлях зла, знову ж таки, це їхній вибір, бо якщо є добро, якщо є любов, є зло, є ненависть також, і треба також це розрізняти. Але найголовніше розуміти, що той, до кого ти звертаєшся, він за тебе. І він тебе любить, і він хоче, щоб ти пішов далі. Тобто немає якогось такого гріха, за який Бог тебе вб'є. Якщо ти розумієш те, що ти неправильно йдеш. Ну, гріх це, умовно кажучи, якщо брати знову ж таки переклад з івриту, то саме це слово воно означає піти неправильним шляхом. Тобто гріх як слово, як поняття, це не щось, не когось, не те, що ти когось вбив, щось вкрав, це ти просто обрав неправильний шлях. Ну є завжди можливість повернутися на правильний шлях.
і йти правильним шляхом, і зробити цей розворот ніколи не пізно. Ну, в принципі, поки ти живий, як той самий Еріх Марія Ремарк писав, що поки ти не здався, нічого не втрачено. А були такі моменти в житті, коли було вам важко, і ви просили Бога про допомогу, і ви отримали оцю руку допомоги в якомусь вигляді? Так, до речі. Як це було? Було різне. Було багато моментів якихось зовсім таких дрібних, але, ну, наприклад, коли я дійшов до якогось вихолощення на телеканалі «Інтер», коли я працював, ну, там були певні зміни, і тоді випадково просто абсолютно якось я молився про те, я хотів знайти якусь таку роботу, яка дала мені новий подих і реалізацію себе, і я хотів працювати вже ведучим, я не хотів бути кореспондентом мені. І тоді я побачив оголошення, ну, моєї знайомої Катерини Ярмолович про те, що створюється новий телеканал, він якось називався «Новини ТБ», тоді я написав. І це був телеканал «Еспресо». Ну і, власне, я прийшов, і там був кастинг на ведучих. І я пам'ятаю, що я так сильно молився Богу, я так хотів, щоб мене взяв ведучим. І це спрацювало. Ну, в мене було таке сильне бажання, що я розумів, що або так, або я не знаю, що буде далі. Я від себе цього не... І тоді в мене приймав, ну, цей кастинг проводив Вадим Денисенко. Він зараз... Ну, він був виконавчим директором «Суто майбутнього», народним депутатом, а тоді він був редактором телеканалу «Еспресо» вперше. От. І це спрацювало. Але це такий просто яскравий приклад того, коли ти просто дуже хотів, і ти робив все для того, щоб це спрацювало. І, ну, очевидно, так мало бути. Так, але... Ну, і багато моментів було в житті, коли просто якісь речі ставалися, зовсім неочікувано для тебе. Я зараз... Там, багато можна згадувати, але були моменти, коли... Дійсно, щось ставалося вчасно, так як мало статися, і це було, ну, і це була така відповідь на те, що ти дуже хотів. Ну, насправді треба дуже хотіти, як казала одна відома протестантська проповідниця, коли люди приходили на неї і казали, що, знаєте, нам не вдалося. Ну, вона каже, це, ну, можливо, це і не мало, можливо, це і не було для вас. Каже, ні, ми цього дуже хотіли. Вона каже, ну, якщо це те, чого ви хотіли, і це не було погано, і Бог був за вас, тоді скажіть, наскільки сильним було ваше «хочу». Та, тому, ну, завжди людина має відповідати на запитання, наскільки сильно я хотів. А наскільки сильно я хотів, це не лише сидіти вдома і хотіти, та це робити. Робити. Це перебрати не 99, а 100 варіантів, 101. Ну, тобто, Джоан Роулінг, якщо не помиляюся, відправила свого Гаррі Поттера, чи то в 28, чи в 29 видавництв, перш ніж його видали. Та? Тому, ну, вона могла десь зупинитися на якомусь етапі, і світ би не знав ні Джоан Роулінг, ні Гаррі Поттера, не було б цих фільмів. І взагалі цього всього б не було, якби людина на якомусь етапі зупинилася. Габріель Гарсія Маркес, коли написав «100 років самотності», він мав там якісь 5 тисяч доларів, які він збирав, він їх віддав дружині, віддав їй цей роман і сказав, іди, і його треба видати. І теж там десь на якомусь етапі хтось таки взявся. Ну, і якби не ця історія, якби десь людина здалася. Ну, тобто він всі гроші, які мав, віддав дружині на життя, на те, щоб вона готувала їсти. Він каже, я буду писати роман, а це все, що в мене є. Або ми заробимо щось, або ми залишимося ні з чим. І він написав «100 років самотності», які, власне, принесли йому Нобелівську премію і світню популярність. Тому питання в тому, наскільки сильно було твоє «хочу», наскільки ти дійсно можеш поставити всі фішки на чорне, так, як ти кажеш, або на червоне, і зіграти. І докласти до цього зусиль. Ну, просто так нічого не буває. І чим дорожче ти хочеш щось одержати в житті, ну, тим більше доведеться заплатити. Це просто такі закони Всесвіту, закони Божі. Що ти посієш, та й ти пожнеш, скільки ти вклав, скільки ти візьмеш. І якщо ти хочеш, ти маєш до кінця. Тому що те, що переможець отримує все, це правда. Ну, це так само, як в цій великій війні. Багато українців віддають своє життя, багато людей щось робить. І, знову ж таки, завжди постає питання, наскільки сильно ви хочете. І, ну, як показує практика, попри багато мінусів і проблем, українці хочуть своєї свободи. І вони за це готові віддавати більше і більше і більше. На якомусь етапі це станеться і це буде. Тому що вистояли, та, і тому що дійсно хотіли. Ви сказали ключову річ, що важливо, щоб все з нами ставалося вчасно. Коли і як формувалася ваша національна позиція?
Відколи ви стали переконаним патріотом, чи націоналістом, чи державником? Що спонукало вас до цього? Які події? Ну, націоналістом я точно ніколи не був, бо я в собі поєдную і українську, і єврейську кров. Тому я, коли приїхав в Єрусалим і був в Ізраїлі, там, в Тель-Авіві, я там почувався вдома, і так само і в Україні я почувався вдома. Але я, ну, виховувався, ну, як там, якщо брати дитинство, це 80-ті роки. Ну, тоді, напевне, було марно говорити про якісь там патріотичне виховання, тому що це жовтенята, піонери, всі ці речі. Але я не був ніколи там переконаним якимось жовтенятком чи піонером. Я просто навчався в школі і жив нормальне життя дитини, підлітка. От. А вже десь в 89-му, чи в якому році я пішов в Пласт, тоді з'явилася перша організація Пласт в Києві, взагалі в Україні. Був такий депутат. Ну, Микола його звали, Микола Поровський, Так, так, він Микола організував Боровський. це. Та, і ми збирались тоді, в нас було таке приміщення в музейному провулку, це напроти стадіону «Динамо», якщо лівіше, ну, якщо йти по вулиці Грушевського, а це праворуч від початку вулиці Грушевського, там, ну, від початку цього підйому до Кабміну, там є такий музейний провулок. Ми там збиралися, от, і ми, власне, в Пласті вже тоді я почав. Ну, я тут, мов, туди і пішов, що я хотів виховання патріотичне. Ми ходили в табори, у нас були вишколи. От. Ну, ми, звичайно, не мали ще одностроїв, як зараз просто ними там свої якісь Але це брали формувало ваше сорочки. українство, правильно я розумію? До певної Ну, міри. так, звичайно, так. Були якісь моменти, які я не сприймав, ну, але головно, та, ну, це був фізичний розвиток дуже хороший, спортивний вишкіл і звичайно розуміння того, що є Україна. Ми ходили в табори от під Берестечко, під Хотин і там Дуб-Палія, ці всі козацькі походи, козацькі місця козацької слави. Я з того часу вивчав книги, там почав купувати про Сагайдачного, по-моєму, Чайковського чи письменника Чайковського, та про Сагайдачно було, прочитав Богдана Лепкого, там про Мазепу, і як уже вдавалося купувати ці книги там на початку 90-х, кінець 80-х, навіть десь щось. Паралельно з цим, скажімо, я вивчав багато, тоді з'являлися перші видання ось цієї такої забороненої літератури, навіть радянських часів, як, скажімо, там про архіпелаг ГУЛАГ Солженіцина, Рибакова «Діти Арбата», і ти читав про Сталіна, про його злочини, ти розумів, якими злочинами був, в принципі, була радянська система, там «Котлован», книга, потім Платонова. Платонова та «Покушення на міражі», боже мій, зараз я згадаю цього автора. Ну, одним словом, і от ці книги тоді, а, Тендрякова, та, ні, Тиняна, та, по-моєму, так. Чи Тендряков. Ну, одним словом. І це все якось формувало. І плюс тоді ще ж виходив журнал «Огоньок», де був редактором головним Віталій Коротич. І багато було тоді і таких, от пам'ятаю, такі були картинки, як комікси, де показувалося життя ГУЛАГа. І ти на це все дивився і розумів, який це був жах. Ну, плюс Стас Гециманський, Багряного, Тиголови, там Людолови, Зіни Тулуб, і це все потім «Рослинне відродження» стало доступним. Ми могли читати і «Косинку», і «Барку», «Жовтий князь», і «Хвильового». Ну і це все десь от період 12-13 років почало чітке прийшло розуміння того, що таке була радянська система. Тому що, ну, звичайно, от ти став жовтенятком. Я пам'ятаю, в нас в музеї Леніна прийняли жовтенята, це був там якийсь 86-й рік. І тобі дають такий набір картинок про піонерів-героїв. І ти там Валя Котік, Марат Казєй, Люба Шевцова, там оці всі історії, і ти читаєш це. І, ну, ясно, що це була пропаганда, ти там дитина, звідки ти там міг знати, як воно було, і ти це там всі читав. Твори Лєв Касіль, там як бомбили Київ, і так далі, фашисти, і так далі. Ну, всі жили, це там 40 років після війни, звичайно, що всі жили цими якимись речами, от, і це зрозуміло абсолютно, тут конче нема. Але, чесно кажучи, я, до речі, був першою
дитиною в школі, яка зняла шкільну форму і зняла, викинула з вікна піонерський галстук, вони потім до директорки викликали. От. А потім, коли почалися оці походи під Верховну Раду, я тоді в школу, в принципі, так ішов в школу. Я вчився в 118-й школі, це гімназія Лесі Українки, тоді це була вулиця Енгельса, зараз це вулиця Лютеранська. Я так ішов в школу і бачу, вже збираються біля КМДА люди з прапорами, значить, йдуть під Верховну Раду. Я долучався до людей. Мене називали тоді Гаврош, мене вже знали, давали мені прапор, я так з цим прапором марширував під Верховну Раду, ну і там сидів оці там гетьман Микола Кравчука, всі ці крики і всі ці речі. Про це я це все, ну і тобто я цю українську революцію там 90-х, початок 90-х, ще до проголошення незалежності і суверенітету, от я тоді ходив туди, тобто це для мене було свідомим вибором таким. Так, це цікаво. Це пам'ятаю цю революцію на граніті. Я ще тоді був занадто юним, щоб її відвідувати, але це цей дух витав. Що таке мова? Ну, я лише уточню. Я просто коли в школу йшов, от виходив на Майдан Незалежності. Тоді це була площа Жовтневої революції. І ти ну, виходиш просто на цю площу Жовтневої революції. Там були намети з студентами, які голодували, і ти ясно, що сідав і там починав слухати ці всі історії. Це мені було років 12-14, не пам'ятаю. Ну тобто, ну але в той самий час ти потім бачив і Біле Братство. Ну все це пройшло перед очима, та але це саме такі от патріотичні моменти. Ти чітко розумів, що ну Україна має бути Україною. Ну плюс, от друг мого батька, покійний, на жаль, дуже хороший Володимир Єворівський. Я завжди так коло нього тулився і тримався, тому що батько помер в 86-му. Якось Єворівський мною опікувався досить сильно, і він там під Верховною Радою також як депутат. Він же ж був депутат Радянського Союзу, потім України. І я завжди там десь біля нього шастав, і мені було цікаво ці всі речі дивитися, спостерігати. Що таке мова, і яке її значення в житті людини? Хто кого більше формує, мова людину чи людина мову? Я ріс в українській мові, тому в мене мама, тато, тобто в нас російська мова вдома, в принципі, не лунала ніколи. От, тому для мене ніколи не було питання, яка мова. Для мене мова це була мова українська, пісні, казки, всі ці речі. І я навчався в українській школі з поглибленим вивченням англійської мови, тому у нас в школі, в принципі, ну там десь російська лунала, але в основному у нас була в основному такі діти з інтелігентних родин там, і це була українська мова. Ну, звичайно, якщо говорити як філолог і говорити словами такої науки, як мовознавство, звичайно, мова це сигнальна система. От, але звичайно, що це код певний. Мову дуже цікаво вивчати, це велике багатство. А щодо того, як ти говориш, ну мова формує людину, звичайно. Знаєте, я зараз, будучи у Львові, так інколи спілкувався з людьми в Фейсбуці, і от була така цікава історія. Я переписувався з жінкою, і вона була у Франківську. І люди люблять інколи писати голосові повідомлення. Я не дуже люблю, але слухаю там, якщо людина нормальна, слухаю. І вона такою українською мовою шпарить. І я кажу: ой, кажу, ви франківчанка. Все, вона каже: ні, я з Запоріжжя. Я кажу: рік тому взагалі української мови не знала. Але каже: мені подобається, як я говорю українською. Мені подобається я більше, коли я говорю українською мовою. Та тому, очевидно, і я так подивився на неї. Ну і в неї це дуже органічно. І це, до речі, багато історій, коли люди, які переїздять з інших регіонів, от Ужгород, Тернопіль, Франківськ, Львів, вони то тут не можна не перейти на українську. Це просто ніхто не примушує, це так стається. І оця фраза про те, що мені я подобаюсь більше, коли я говорю українською, це для мене був дуже показовий момент. От що мова дійсно формує людину. Ну, власне, українська мова і лунає інакше, і навіть тембр твого голосу стає інакшим, коли ти говориш українською. Плюс це знову ж таки багатство, це код тих чи інших слів. Це дуже давня мова, дуже багата мова. І вивчати, розвивати її це прекрасно. Плюс, звичайно, вивчати іноземні. Я все життя вивчаю англійську. Немає меж досконалості, тому що вона настільки складна, багато ідіом, багато різних речей, які ти просто цікаво вивчати. Ну так, для спілкування, звичайно, якоїсь роботи ти там знаєш ці слова, але
Я дуже люблю англійську мову, бо я з першого класу, я ж кажу, що навчався в школі з поглибленим вивченням англійської мови, і тому з першого класу в нас були там по 6 років англійської, я так до неї дуже звик. І я постійно нею займаюся, постійно намагаюся вдосконалитися, і українську. Ну, російську я теж дуже добре знаю, звичайно, тому що ну, ми вивчали російську в школі, і в Києві, звичайно, ти її чув. Тобто я не говорю російською, як Олександр Мороз, тому я добре з цим. Але я не послуговуюся. Я теж там принципово просто не послуговуюся, тому що вважаю, що штучно створена російська мова точно не заслуговує того, щоб я нею послуговувався. У мене є прекрасна древня, багата українська мова, яка має величезний синонімічний ряд, величезну кількість ідіом, величезну кількість різноманітних слів, значно ефемічніших, ніж російські слова, тому не вважаю за потрібне послуговуватися. Я, до речі, в Києві навіть до повномасштабного вторгнення, коли люди не переходили так багато на українську, як зараз, я завжди говорив українською. Там таксисти, продавці в магазині, ще якісь люди. І люди могли переходити зі мною на українську або не переходити. Але я говорив українською і все. Я нікого не змушував. Я, до речі, проти цього, що треба там когось переконувати, кричати на когось, створювати якісь конфліктні ситуації. Ні, просто говори українською, пиши українською, знаю, що хочу робити українською, думай. Кохайся українською, думай українською, та, і все, і це на людей вплине, і вони, принаймні, почують красу цієї мови, багатство цієї мови. А, до речі, а зараз я от приїздив до Києва, і я вийшов на вокзалі в 6-й ранку і думаю, цікаво, зараз таксисти будуть російською зі мною говорити. Я був дуже здивований, чесно, що скільки я там не користувався таксі в Києві за ті 3 дні, що я там був, до мене завжди таксисти говорили українською. Ну, тому що до повномасштабного вторгнення це було майже нереально. Ну, я таксі користувався кожен день, бо я пізно повертався з роботи, і нам телеканал оплачував таксі, ну, для мене, для ведучого. Ну, це майже я... Ну, 2 роки так їздив додому майже завжди. Да, машинка по адресу, все. Машинка по адресу, і хоч ти умри. А тут я кажу, так, і видно інколи, що людині складно говорити українською, вона говорить. Це правильно, тому що, ну, багата шикарна українська мова, вона має бути однією з підвалин таких стовпів української державності. Бо без мови, ну, чому маленька Чехія, навіть деякі англомовні слова іншомовного походження, які прийшли в чеську мову. Ну, бо я ще просто в університеті трохи вивчав чеську. У нас там був курс чеської мови, слов'янської, однієї з слов'янських мов, ми вивчали чеську. Чому вони навіть іншомовні слова прибирали? Наприклад, в чеській мові немає слова баскетбол, є слово кошікова, немає волейбол, є отбівана, і футбол в них там забівана чи копана. Аеропорт, у них немає слова аеропорт, у них є слово летадло. Тобто вони навіть слова іншомовного походження, міжнародні слова такі, скажімо чесно, вони намагаються використовувати чеські відповідники. Ну, це маленька як у Польщі, Чехія. Щаткувка, кошиковка, те саме абсолютно. Так, так. І це класно, тому я думаю, що і українська мова теж, ну, досить багата, і вона відкрита для неологізмів. Ну, я думаю, що всі люди знають, що, скажімо, слово «мрія» придумала Леся Українка, та, ну, наприклад, це не якесь давнє слово. Тобто воно дуже, українська мова дуже, дуже відкрита до неологізмів. Неологізми придумували і Остап Пишня, і Сосюра, і Тичина, і Василь Стус, і це і Тарас Шевченко. Тому це прекрасно. Отже, ми приходимо до того, що і людина також творить мову, а от часто говорять про те, що мова – це зброя. Якщо це так, то це зброя захисту чи нападу? Інакше кажучи, мова – це хаймарс, це ППО, чи це, можливо, залізний купол для того, щоб нація жила щасливо? Ну, в ситуації війни це і захист, і напад, звичайно, та, якщо тут як журналіст, я тут вже 3-й рік щодня в етері, і ти розумієш, що ти мову використовуєш і як захист, і як напад, і як утішення для когось, і як загрозу для когось, так. Але, звичайно, ворог, ну, ворог не прийде туди, принаймні, це дуже мала вірогідність, де його не розуміють, де він чужий абсолютно, так. Або він там довго не протримається, ну, тому росіяни, власне, завжди намагалися викорінити мову туди, в ті місця, куди вони приходили. Чому, до речі, навіть перед повномасштабним вторгненням, коли малювали карту вторгнення ворогів в Україну, іноземці,
ці карти малювали, там не було західних регіонів наших держав, західних областей. І потім росіяни казали, що вони, в принципі, не планували йти на захід України, тому що там їх не сприймуть за жодних умов. І коли люди сьогодні кажуть, а чому в західних областях України, скажімо, от у вас тут спокійніше? Ну, по-перше, класно, що спокійніше, бо ми далі від Росії. Ну, не ми, а там Львівщина, Франківщина, Рівненщина. Але я коли ходжу по Львову, я тут є меморіали вбитих і закатованих росіянами. Тут, коли приходиш на Личаків, Личаківський цвинтар, там є могили загиблих героїв ОУН і УПА. Тут є тюрма Налонського, та, де катували і вбивали українців, які були проти більшовиків. Просто Захід України заплатив велику ціну, і він давно зрозумів, хто такі росіяни. І сьогодні, до речі, знову ж таки, величезна кількість добровольців в перші дні війни саме з Львівщини, з Франківщини, з інших районів пішли на війну захищати, тому що для них це нормально. Бо тут мій дід був в УПА, я тут це чую частіше, ніж те, що мій дід був партійним діятелем. Та? Це історія така вже, це практика, люди з цим виросли. І для них і мова, і побут український, і культура, і сприйняття українське, воно вже в крові є. Та? І тому, звичайно, ну, ворог сюди, якщо і прийде, то буде тому не радий. Тому в протистоянні з ворогом, знаєте, навіть в такі моменти на фронті, я читав про це, що росіяни не розуміли, коли наші бійці перемовлялися українською, вони там, ну, намагалися перехопити розмови, звичайно, там засобами, своїми технічними засобами, вони психували, тому що вони не розуміли, про що говорять українці. Тому мова – це і захист. А якщо говорили мешканці там 128-ї бригади з Закарпаття, думаю, що там росіяни не те, що не розуміли, про що йде мова, а вони навіть близько не могли цього зрозуміти. Чи навіть якби тут львів'яни говорили, або мешканці Львівщини, так як вони говорять тут між собою, ну, такі свої діалекти, то, звичайно, ворог навіть близько не зрозуміє. Тому навіть на війні українська мова – це теж захист від ворога, тому що він її не може дешифрувати, він не розуміє, про що ти говориш. І мова в тобі самому каже, що ти інший. Та, бо в тебе мова інша, значить ти інший, ти не вони. Якщо ти не вони, ти не маєш бути з ними разом. Тобі не має бути цікава їхня культура, якщо вона не цікава. Ну, я, до речі, Пушкіна ніколи не любив. Ну, мені подобався як поет Лермонтов, наприклад, та, хоча він же ж там взагалі має шотландське коріння. Але от, наприклад, я Пушкіна ніколи не любив. Навіть в часи, коли всі... Ну, мені не подобається він як поет. Я визнаю, що він непоганий прозаїк, але як людина, його манера життя, поведінки, і як поет, він мені ніколи не подобався. Мені подобається зовсім інша поезія. Ну, бачите, недаремно ми тепер називаємо їх хорошими пушкіністами, так? Цих російських агентів в Україні. І, до речі, пам'ятники, мене завжди питали люди деякі, чому ми боремося проти пам'ятника, чому треба, він, чим він поганий? Я кажу, ну, він один із армії Путіна, причому перший, так? Тобто він на фронтлайні. Ось все дуже просто. Так, і взагалі з російської літератури, якщо так чесно сказати, якщо там мені хтось і подобався, то це був або єврей, або українець Гоголь. Ну, я його взагалі вважаю, що це не українська література, просто то були такі історичні часи, коли він, ну, вибачте мені, я не помилився, Потоцький, польський граф, він був таємним радником Міністерства закордонних справ Росії, Російської імперії, тому що Польща в той час, ну, частина Польщі була в складі Російської імперії, чи князь Чарторийський теж був міністром закордонних справ в Петербурзі Російської імперії, поляк. Тому це, ну, і Франко вчився теж там у Відні, та, тому що це була Австрійська імперія, Львів був частиною Австрійської імперії. Це просто такі речі, бо ми завжди кажемо, що а от Гоголь, бачите, він був на Росії, ну так, а Франко був на Австрії. Ну, тобто, давайте говорити тоді відверто, або на Польщі. І якщо десь ви кажете, що там русизми на Полтавщині чи на Сумщині люди говорять суржиком про російським, ну, вибачте мені, канапка – це теж там не українське слово. Ну, то на Заході це полонізми, мадяризми і так далі, зрозуміло. Так, тому це така історія, що... Так, тому якщо людина, народившись десь на Полтавщині, звичайно, хотіла робити свою кар'єру, ну куди вона мала їхати? Вона мала їхати в Петербург, правда, коли Гоголь хотів приїхати до Києва, його просто не випустили з Петербурга, а потім з Москви – це інша історія. Але до цього треба ставитися нормально. Тому навіть якщо в російській літературі мені хтось подобався, це в основному або єврей Пастернак, або українець Гоголь, або українець Зощенко, або там ще якісь речі. Суто російські автори мені ніколи не подобались. Ні Горький, ні Толстой.
Ну, Достоєвський, так, щось там, але знову ж таки, він теж не цілковитий росіянин. А так, от суто російська література, ну навіть Шукшин, ну мені більше подобався Тютюнник, ну як новеліст, Власне, наприклад, тому Шукшин. що це, мені здається, от яскравість колориту національного самобутності, вона не може бути непомітною, правда, в літературі. Ну так, та. І до речі, якщо говорити про пам'ятники, от я не знаю, чи є в Україні пам'ятник Івану Виговському. Я чесно не знаю. Це Ви людина, яка знаєте, розбила. ну, вочевидь, що немає, але вони потрібні справді в множині, і не тільки йому, а Омелянович Павленко не досить належно пошанований. Я знаю, що є назви вулиць, де пам'ятник Симону Петлюрі, який поклав своє життя на вівтар незалежної України, і маленька стела, тобто зняли пам'ятник Щорсу. У мене була завжди ідея, я просував, ну, залиште коня, поміняйте Щорса на Петлюру. Чому ні? Ця маленька стела, яка ніхто не бачить, або майже ніхто не бачить, і пам'ятник на бульварі. Тобто це, я, Ну, зрештою, немає пам'ятника Леніну, там є вільне місце, так, ну, погане, кажуть, бо там була катівня, але нам треба якось це просувати, як ви вважаєте? ну, та абсолютно, бо посадіть на того коня полковника Болбочана, та, наприклад, Абсолютно. або Василя Тютюнника, це прекрасний український генерал, який, до речі, здійснив 26 років помер від тифу, на жаль, який провернув цю проскурівську операцію завдяки цьому генералу, 26-річному, до речі, генерал Корунжому. Петлюру вдалося перемістити з Києва, який захопили більшовики в Кам'янець-Подільський, тому що саме Василь Тютюнник, я точно не помиляюсь, та звільнився від чому, що він бився із поляками, і з більшовиками. Це був генерал, який за свого життя не зазнав жодної поразки. Просто що так склалося, що він молодим помер від тифу чи від холєри 26 років в Рівному. Ну та і про нього не знаю, чи цей Василь Вишиваний, та ну який був аристократом, але який воював знову підтримував Україну. Ви знаєте, навіть хто це такі? І тому ясно, що як ти можеш формувати національну самосвідомість серед більшості людей, які, ну принаймні, ти підійде дитина до пам'ятника, скаже, а це хто? А це Болбочан. Він, до речі, Крим брав за 3 дні. Та виявляється, що Крим брали українські війська і провели прекрасну операцію, розбили більшовиків там, хто там ще там тільки не був. І це важливі речі там, чи українського військового цього бригади його іменем названо Безручка, який воював Нарко. проти більшовиків в Варшавській битві. До речі, саме в Варшавській битві, де воював і генерал-маршал Деголь, який тоді був зовсім юним, із Франції приїхав підтримати поляків в битві проти більшовиків. Там же ще була До речі, успішна битва під Замостям. Вона найбільш успішна, коли йдеться про співпрацю українців і поляків, так? І там теж був Безручко. ну і можна було б поставити якусь стелу ганьби біля Львова, тому що Йосип Сталін, який йшов тоді разом з Фрунзе, з Ворошиловим, з багатьма іншими там будьонами оцими всіми на Варшаву. Завдання Сталіна було взяти Львів. Він же його не взяв. Що найцікавіше, він його не взяв. То можна було б і Фрунзе тоді над ним трошки посміявся, бо Фрунзе був значно успішнішим воєначальником, ніж Сталін. Ну і, власне кажучи, що Сталін за це його і зарізав в 25-му році. Але суть в тому, що от поставте пам'ятник ганьби десь, як Сталін не взяв Львів, наприклад. Це теж дуже важливо пам'ятати цю історію, що його війська тут стояли під Львовом, та просто що йому не вдалося захопити тоді. Ну тоді польське місто, але українське місто Львів. Як, на ваш погляд, відрізнити справжність від імітації? Я завжди, якщо говорити про людину, та мають на увазі, чи в Я думаю, так, передовсім в людському вимірі. Я завжди дивлюся людині в очі, наприклад. Ну, очі дуже рідко брешуть. Якщо говорити про твір, де справжній твір, можливо, навіть він не супердосконалий, він точно зачіпає емоції. Він щось зачіпає в тобі, тому що це і було зроблено справжнє. Якщо це не зачіпає, тоді це не справжнє. Це навіть може бути якась недосконала музика, але це буде справжнім. Ну, я за те, що воно було і справжнім, якщо про твори говорити, що воно було і справжнім, і технічно досконалим, бо я, наприклад, не дуже підтримую. Ну, я
щодо людей, які не позиціонують себе як поети і письменники, вони можуть писати як завгодно, так само, як я можу теж співати вдома пісні, тобто це нікого не цікавить, крім мене, як я їх співаю, ну і моїх сусідів, так? Але якщо люди передають справжні якісь емоції чи почуття у віршах і вважаються поетами, але вони не сильно заморочуються тим, щоб це було технічно досконало, ну, принаймні, там, близьке до досконалості, тоді я, наприклад, такого не сприймаю. Все-таки, якщо ти працюєш над текстом, текст треба допрацьовувати так, щоб воно було... Ну, бо це має бути разом. Якщо це і щирість, і душевність, і ти знаходиш потрібні слова, тоді це на людину впливає. Це має бути такий симбіоз. Та? Бо дуже часто тобі ліньки знайти якусь цікаву риму, ліньки знайти якийсь цікавий образ. Ну, кров, любов, там, день, пень... І так далі. Ну, завжди можна написати, це ж не дуже складно. Але я завжди, ну, інколи приділяю більше часу для того, щоб технічно теж створити такий комбінацію слів і образів, щоб це на людину вплинуло. А щодо людей, щирі чи не щирі, ну, це з досвідом приходить, по-перше. Але я ж кажу, я завжди дивлюся на очі. Якщо людина тобі дивиться в очі спокійно, не ховає їх, ну, хоча б якийсь момент, тоді ти можеш розуміти, що вона, можливо, має якісь щирі почуття. Якщо очі бігають або ховаються, ну, в мене можуть виникати сумніви. Яка найкраща порада, яку вам дали в житті, і як ви нею скористалися? Можливо, користуєтесь досі. Хто це? Зараз я згадаю. Ну, було багато таких порад на різних етапах мого життя, але, напевно, напевно, я пам'ятаю, коли я закінчив 11 клас, там видали такі глиняні медальки. От, і, ну, випускникам 11 А класу. І на них були написані слова на цій медальці. Ну, досі в мене дома висить. І там були такі слова, як поради випускникові. Там було написано: «Любіть людей, а вам буде доля». І, напевно, це на мене тоді, на мене так спрацювало. Я ще подумав, чого я маю всіх любити. Але коли прийшов час, я зрозумів, що любити людей, не завжди треба любити всіх так, щоб всім жертвувати собі, та, але просто давати цю енергію любові людям, ну, дійсно, це дає тобі долю. Бо мені інколи кажуть, як тобі вдалося з кимось домовитися, як тобі вдалося з кимось там познайомитися, як тобі вдалося туди проникнути, як ти, я кажу, я просто був позитивний, я просто просив, я просто говорив, і я був відкритий для цих людей, і все. Ну, тобто інколи оце любити людей, воно дійсно спрацьовує. І навіть інколи поганих людей, любов до якихось поганих людей, вона їх може змінити, розкрити по-іншому. І тоді дає тобі це долю. Чого ніколи не зробите у житті і чому? Ну, точно не зраджу свою віру, тому що це для мене те розуміння, що це існує, та, те, що я вірю. Якщо це не ворог, і якщо це не якась загроза така, що просто інакше не можна, не вб'ю людину, бо це для мене табу точно. Ну, там якісь інші речі, я думаю, що це для всіх нормальних людей, вони зрозуміли, що ти цього не зробиш. От. Якщо людина, я людину люблю, і вона мені довірилась, я найбільше боюся зробити її зрадити, зробити її боляче. Ну, краще тоді сказати відверто. Ну, наприклад, ти не хочеш бути з цією людиною, чи ти хочеш змінити своє життя, але точно це не зробити підло, тобто краще говорити, ніж зробити людині боляче. Ну, тобто намагатимусь принаймні завжди все, що мене зараз, зробити так, щоб не зробити боляче людині, яку я люблю. Це не обов'язково любов романтична, це будь-яка любов до друга, до колеги, до мами, до, я не знаю, там, до політика, якого ти обрав, якщо ти його знаєш.
Коли востаннє плакали і чому? І чи нормально плакати для чоловіка? Бо у нас є такий образ мачо, створений навіть ким. Мовляв, чоловік – це залізний такий воїн. Востаннє плакав, чесно вам скажу. Чесно, я їхав в таксі на роботу і вперше за весь цей час чомусь вирішив послухати пісню «Фортеця Бахмут». І я добре, що я був в темних окулярах, у мене були очі повні сліз. Після пісні «Фортеця Бахмут» всі молитви наші тут і так далі. Зрезонувало, це так? Чесно. Ну, це просто якось це було під сну. Це було де не те, що я хотів плакати. Я просто я приїхав і вийшов з таксі. І в мене тут все витікало з-під. Це просто. Це не те, що ти там сидиш ревеш. Та просто течуть сльози. Ну, от і все. Що таке страх смерті і чи можна до нього підготуватися? До цього переходу, до змін. Я думаю, що страху немає, ну, як кажуть, не боїться тільки дурень, та, а якщо людина зробила в житті те, що вона хотіла зробити, реалізувала себе і, власне, віддала те, що мала віддати, або навіть якщо не віддала те, що вона мала віддати, але вона розуміє, що вона гине за якусь велику справу, справедливу справу, та? Напевно, немає страху, тому що вірить людина чи не вірить, ну, якщо є Бог і там є інше життя, прекрасно, якщо там є забуття, ну, тоді ти нічого і не знатимеш, в принципі, це нічого не змінює для тебе. Та, звичайно, це невідомість. Як би ми не вірили чи не вірили, це все одно невідомість. Питання лише в тому, що, знаєте, як в Біблії сказано, що і помер Авраам там в 120 чи стільки років насичений днями. Та, дуже добре, коли людина помирає насичена днями, реалізована, в спокої, в мирі. Коли людина зла, брехала, крала, робила іншим зле, напевно, вона ніколи щасливо не помре. У мене була історія знайомий, ну, це ще дід, він я там маленьким зовсім був, це кажуть, діди, баби мого дитинства, а він був дуже такою легкою людиною, і кажуть, що він дуже тяжко помирав. Йому там якісь біси ввижалися, він дуже тримався це життя, йому було страшно, він кричав, що йому страшно. А помирала інша бабуся, яка прожила добре життя. Вона померла дуже спокійно, тихо, просто відійшла з усмішкою. Тому невідомість я завжди, знову ж таки, скажу, ми не знаємо. Але в будь-якому разі, коли людина нажилася, і вона пройшла свою дорогу добре і чесно, і реалізувала себе, і в мирі відходить, я думаю, що це не страшно, просто це хвилююче. Якщо ти помираєш, знаючи за що, як наші воїни сьогодні, багато хто розуміючи за що. Звичайно, це страшно, це не має так бути. Молоді люди, чоловіки, жінки, старші, вони не мають гинути. Саме як діти, які сьогодні гинуть, це взагалі окрема історія. Але я кажу про людей, які означають смерть лицем до лиця. Ну, ці люди точно вносять якийсь вклад, і вони будуть у вічності. Але немає поради, якщо людина боїться, та будь-хто міг би боятися. Немає поради цього позбутися, напевне, просто розуміти, для чого ти жив і для чього ти помираєш. Це найголовніше. А я ж кажу, а хвилювання, ну, воно завжди буде. Я коли дивлюся це відео із Олександром Мацієвським, якого стратили російські військові, вбили, та? Я на нього дивлюся, і коли він казав це слово, він же ж кожної миті, в принципі, розумів, що його можуть вбити. І для мене дуже було... Ну, це такий приклад, коли ти дивишся на людину, яка просто готова померти і спокійно сприймає смерть. І от цікаво було б зрозуміти, що він думав. На жаль, ми ніколи цього не дізнаємося. Так само, як і багато інших наших героїв, які гинули, або які знали, що їх уб'ють. Що вони думали, чи бояли. І я думаю, що ну, я для себе просто це зараз продумую, бо я чоловік, всі чоловіки так чи інакше можуть потрапити на фронт, всяка може бути ситуація там. І, ну, напевне, ти розумієш, що таку війну і за таку справу, звичайно, хочеться пожити, ще багато чого зробити, але це точно те, за що можна загинути без страху.
А якось підло, гидко прожити і якось так померти, напевно, це страшно. Бо ти всього себе прив'язав до цього життя і все вклав в те, щоб в цьому житті щось собі зібрати, а потім ти це залишаєш. Але коли ти залишаєш при себе добро і ти віддаєш або віддаєш своє життя за інших і знову ж таки за добро, ну, напевно, ти не боїшся. Напевно, ти просто десь жалкуєш, що міг би ще жити, та? Але це не страх, це якийсь такий, можливо, сум, туга, але це і розуміння того, що ця смерть, вона того варта. Коли смерть не варта нічого, і людина йде, і її життя було не варте, і смерть не варта, тоді, напевно, це страшно. Так, чиїсь слова мені згадали, що найгірше це безславно померти. Якщо би вам дали в руки автомат, ви би знали, що з ним робити? Чи так приглядалися б до нього? Ну, АК, звичайно, автомат Калашникова, звичайно, розбирав, збирав, до цього часу знаю, як зібрати, розібрати. Можливо, там є якісь новації, але я думаю, що немає там ніяких новацій особливо. Ну, можливо, є там якісь модернізовані автомати. Ну, як від'єднати рожок, заповнити рожок патронами, зняти запобіжника, поставити на запобіжник, стати, що там прочистити, розкрутити дуло, зняти всі ці речі. Ну і та я знав, що з ним зробити, звичайно. Ну, Ви як і щойно пістолет сказали, що Макарова. справді, ну, кожен із нас має бути готовий, так? Тобто, можливо, воюватимуть не всі, але кожен має бути готовий, чоловік, зокрема. Ви таку перспективу для себе сприймаєте спокійно і, скажімо, ви з цим внутрішньо змирилися, що може настати час той, коли доведеться відставити в бік телекамеру, так, і взяти в руки зброю, десь бути корисним на тому фронті. Ну так, ну у мене плюс той, що у мене є військово-облікова спеціальність, я старший лейтенант. Ну, у мене це раніше називалося заступник командира роти з верховної роботи, зараз називається керівний склад із морально-психологічного забезпечення особового складу, там на рівні роти, носить старший лейтенант, це рівень роти. Ну, це та передбачає окрему підготовку, потім там відправлення в якусь частину. Ну, це така робота, в принципі, якщо так станеться, що доведеться нести службу за своєю військово-обліковою спеціальністю, то я стою на обліку, звичайно, поновив свої дані, все там як має бути. Ну, власне, я, знаєте, мене коли я ще не став тут на обліку у Львові, то зустрів хлопців з ТЦК тут недалеко. Та й поїхали ми з ними, ну, в ТЦК зранку. Ну, вони запропонували або поїхати, або я кажу, давайте поїдемо. І ми говорили там з. Ну, я приїхав, думаю, ну, відправлять зараз кудись там, то відправлять, ні, то таке ділося ж. Тобто я ніколи не ображав працівників ТЦК, і тут багато разів зустрічали, і так по-різному то. Але того разу ми поїхали, і ми говорили, вийшов там, ну, я так розумію, що це був воєнком. І ми поговорили з ними, я розказав, хто я, про свою спеціальність військову, скільки мені років, він мене впізнав, що я телеведучий. І ми так поговорили, де я буду кориснішим. Просто я кажу, давайте просто відверто поговоримо, що ну, я піду за своєю спеціальністю, зараз буду робити те-то і те-то, в принципі, така-то перспектива зараз того. Зараз я роблю таку-то роботу на телебаченні, в принципі, теж виконую певний обсяг робіт. Як поважаєте за потрібне? І він сказав, що йди при своєму телебаченні зараз. І дав поради. Більше говорити про війну, закликати там так далі, так далі, так далі. Я кажу, добре, окей. Якщо що, кажу, дзвоніть. Ну, тобто така була історія. У мене проблема в тому, що в мене хвора спина просто. Я розумію, що важкі фізичні роботи я міг би виконувати, але дуже недовгий час. Потім в мене було б загострення, яке не дало мені можливості їх робити. Тому я просто розумію межі своїх можливостей в важкій фізичній праці. Війна – це важка фізична праця, на жаль. Ну і президент Зеленський про це говорить, що мають бути люди молодші. Я не хочу, щоб молоді люди гинули на війні. Взагалі ніхто не має гинути, але є просто роботи, яку треба виконувати. Але з огляду на те, що я міг би робити як свій спеціальність або як речник, тому що, до речі, робота речника дуже важлива для інформування і розуміння, але і підтримка як морально-психічне забезпечення теж дуже потрібна для військових, бо я знаю багато розмов про те, що. Досить часто, на жаль, офіцери не виконують належним чином роботу по морально-психічному забезпеченню. Фронт – це таке саме життя, як ну, армія – таке саме життя, як і життя в тилу, і різні люди, різні проблеми. Ти всього не зміниш. Я знаю прекрасно, що якби я туди потрапив, я б там нічого не змінив докорінно. Але якби я до чогось долучився, то, в принципі, я для себе десь, знаєте, ну, напевне,
Ну, остаточно прийняв той факт, що я можу піти на фронт і навіть можу загинути, я прийняв десь, можливо, місяць тому. І я для себе так сказав, що, ну, в принципі, я пожив непогане життя. І найголовніше, знаєте, щоб по траві, яка виросла на твоїй крові, бігали твої онуки і твої діти, та, а не ходили окупанти або не якісь міжнародні корпорації не викачували там українські ресурси. Тоді це варто було того. Тому, ну, треба це сприймати просто нормально. Можливо, так не станеться. Але я не скажу, що я в перші дні, ну, є люди, які пішли в перші дні добровольцями. Та, ну, вони мали досвід, можливо, хтось не мав досвіду, я не знаю. Я поїхав працювати на телебачення. І я не скажу, що я одразу для себе сприйняв перспективу армії, бо я, в принципі, будь-яка творча людина, вона, ну, армію не сприймає, хоча б тому, що вона просто творча, вільна, і армійська муштра, всі ці речі для неї, вони генетично несприйнятні. Це просто специфіка творчих людей. Для них армійський порядок, він є антонімом. Ну, це просто правда. І тому для мене це. Але якщо я був би десь корисний, то, ну, так. Але знову ж таки, це прийняття прийшло не швидко. Тобто змиритися з тим і зрозуміти, що ти можеш, ти готовий, ти вирішив для себе. Бо коли людина не вирішила, не може і не готова, дуже часто потім буває, що або дезертирство, або ще якісь речі, або ще якісь речі. Ну, не готова людина не може принести користь. Вона має бути готова. Хтось стає готовим уже на війні, а хтось, на жаль, і не стає готовим, і гине, не ставши готовим. На жаль. Війна дуже страшна річ, часто несправедлива, часто алогічна, але працювати над своєю головою і сприйняти те, що так може бути, і ти до цього готовий, це важливо. Ця війна, на ваш погляд, вона визвольна, як ви її називаєте для себе? Ну, Народна. слово екзистенційне мені більше подобається, тому що це дійсно війна світоглядів, війна світів, руського міра і руського миру, яким є ми, тому що ми русичі, та, і це свобода, це повага до людини. В нас інколи свобода приводить до не дуже правильних речей, але в принципі вона наша. І мені здається, що в найскладніші етапи українець генетично свою свободу не віддасть. Тим паче зараз ми велика нація. Ніколи в історії ми не були настільки підготовленими до війни. Насправді, хоч є критика того, що ми були не готові, але насправді сьогодні Україна має найкращі можливості перемогти Росію. Ну, принаймні, вигнати її з своєї території. Тому що ніколи Україна не вела війну з Російською Федерацією, будучи в таких великих межах, яких вона є зараз. Тобто з Закарпаттям, з Львівщиною, з Київщиною, з Півднем. Ну, ми завжди були або Гетьманщина, або там ще якось, або Київське князівство, там Галицько. Ну, якось так, ми були завжди частинами. Бо такою великою Україною, як великою державою, з такою великою кількістю людей, з такою підтримкою Заходу, ми ніколи війну з Росією не вели. Хоча ця війна там фактично стартує з тисячу, якого там, в якому там році, 1169 році, по-моєму, прийшов перший Боголюбський і зруйнував Київ. З того часу ця війна триває в різні періоди часу. Ми ніколи не були настільки великою державою в протистоянні з Росією. Тому, ну, сьогодні це дійсно історичний шанс. Якщо не розвалити Росію, то принаймні запустити якісь процеси по її розпаду і точно залишитись незалежною суверенною державою, бо, ну, такої можливості, напевно, вже б і не було колись. Тому зараз, ну, тобто, дійсно, якось так сталося, що ворог напав саме в той момент, коли ми були, напевно, найбільш здатними і є найбільш здатними йому протистояти. Яка принципова різниця між українцями і росіянами? Я тут скажу словами, по-моєму, це в щоденниках Буплана було. Якщо я не помиляюся, коли він приїхав на Січ, і козаки його вели на квартири, і в нього був якась валізка, в нього була на возі, якому привезли. І він хотів її забрати з собою, а козаки йому кажуть, що залиш, ми відвеземо тобі на квартири. І він знову хоче взяти ту валізку. І вони йому кажуть: ти що думаєш, що ми вкрадемо? Ти не бійся, на Січі навіть москаль не краде.
Ну, це ключова різниця, напевне, між українцями і росіянами. Бо тут же ж красти це не лише питання взяти чуже. Це питання хитрості, зради, нетримання свого слова. Це якщо говорити про характер українців і росіян. Те, що українці теж крадуть, багато чого, на жаль, було перейнято за часів співіснування цих двох народів. Але ключова історія те, що українці себе поважають, а росіяни себе не поважають. Ну, це народ, який, починаючи фактично там з якогось Івана Каліти і до цього часу, вони ніколи не були вільними. Вони в тій чи іншій формі завжди були рабами, кріпаками, товаришами, під присмотром КГБ. Тобто росіяни, от, я ж кажу, починаючи від Московського царства, починаючи від московського улусу Золотої Орди і закінчуючи Владимиром Путіним, вони ніколи не були вільними, і вони не знають, що таке повага до себе. Тому та дійсно для мене ключова різниця те, що українці вони поважають себе, а росіяни ні. Ну а відтак вони не поважають всіх інших. Тому так. Про що хотілося б написати роман після перемоги вам? Я про щось зовсім взагалі не пов'язано ні з війною, ні з чим, насправді. І це, до речі, так завжди буває, коли закінчиться війна, це як Друга світова, починається висока мода, комедії знімають, люди хочуть жити іншим життям, люди хочуть максимально віддалитися від всього негативного. І так буде цього разу. До речі, до цього треба бути готовим, що люди будуть намагатися носити своє життя позитивними емоціями і взагалі забути про війну. Важливо лише, щоб не забули про ветеранів і дали всебічну підтримку всім ветеранам, учасникам бойових дій і їхнім родинам. Це важливо. Але те, що люди будуть шукати собі віддушно, це теж правда. Я допишу роман про ну, я його лише почав писати, потім війна почалася, і інші були справи про те, як штучний інтелект захопив світ. Я його почав писати ще років 3 тому, але зупинився. От. Я назву не буду говорити, ну але оце та це дуже цікава там історія. І мені цікаво було б ну і цю тему вивчити, бо я завжди, коли пишу романи, от як зараз записую роман щось про графа Яна Непомуцна Потоцького, як він переродився в наш час. Така дуже цікава історична. Я дуже багато довелося історичної літератури, цікаво читати, дуже багато роботи проводити саме з історичними паралелями, аналогіями і навіть їздити десь щось шукати, дивитися. Дуже цікаво. Ну, мені не цікаво писати романи, які не змушують тебе багато нового дізнаватися. Я беру якісь такі теми, які складнуваті, але тоді цікаво над цим працювати. Мені дуже Бо те, цікава що ми. ця тема про вину штучного інтелекту і людини. Я так запитаю вас не прямо, але чи є шанс у людства перемогти і вистояти от у цьому двобої? У вашому романі, певна річ. Ну і взагалі. Я ніколи не знаю, чим закінчиться роман, коли його пишу. Я навіть коли дописую, не знаю до кінця, чим він закінчиться. Але я все ж таки ставлю ту надію на те, що людина, яка має в собі безсмертну душу, вона так чи інакше переможе, бо вона все одно здатна на несподівані речі, на які не здатен штучний інтелект. Тобто я правильно розумію, що інтелект він не має душі, і тому і саме тут він слабший, тому що оця от можливість його набуття свідомості, вона вже науковцями навіть прораховується потихеньку, так? Так, бо людина є незнищенною, і оскільки вона має безсмертну частину в собі, то вона є незнищенною по факту, та? Тому вона не може програти. Хоча людина часто деградує, і ми бачимо це, та? Але в будь-якому разі штучний інтелект це мільйон варіантів, але все одно в людини буде мільйон один варіант того, як може бути. Що таке перемога, на ваш погляд? В цій війні І в перемога цій це війні ставлення. загалом, тобто ми можемо філософськи. В цій війні це сталий мир. Я не знаю, що території, навіть президент вже каже про території 22-го року. Я не буду тут гадати, я не знаю, як воно буде. Це сталий мир і це існування України як держави суверенної, незалежної, повноправної, повносправної. Це буде перемогою. А якщо Росія там розвалиться, то її справа.
І не тільки існування України і сталий мир, а дуже швидкий розвиток України технологічно, інтелектуально, економічно і ресурсно, в людському ресурсі, в людському потенціалі, дуже швидкий розвиток, стрімкий просто розвиток України має відбутися для того, щоб унеможливити подальші спроби Росії на нас напасти. Це дуже важливо. А перемога над собою – це щоденна боротьба. Ну, буває легше, буває складніше. Це просто інколи треба брати і робити. І все. І вірити до кінця. Завжди вірити до кінця. Навіть якщо десь не вдається, все одно продовжувати постійність – це шлях до перемоги. Ну, інакше не буває. Ну, і перемога точно, знаєте, як у того ж самого Пастернака, мені дуже подобаються слова, що другої по пройденому і по оставленному сліду твій путь пройдуть за 5-5, но пораження від победи ти сам не должен отвечати. І нужна ні єдиної дольки не вернутися від лица, но бути живим, живим і тільки до кінця. І оце от перемогу від поразки не відрізняти, це дуже важливо. Тому що будь-яка поразка – це лише один з варіантів, який тебе наближує до перемоги. Головне не здаватися. Це щоденна боротьба, та. Десь на якомусь етапі ти досяг великої перемоги, можна навіть трохи спочити на лаврах, але недовго, тому що потім починається деградація. Власне, ви передбачили моє запитання наступне. Чи буває поразка корисною? Проміжна, можливо? Звичайно, буває, так. Тому що вона змушує тебе шукати причини цієї поразки в собі. І ти раптом виявляєш, що ну так ясно, в тебе ж тут був мінус, і тут був мінус, і тут ти був не такий. І тому ясно, що ти програв. Ну, буває просто випадок. Ну, в мене колись була історія, я на одному телеканалі проходив кастинг на ведучого, я дуже хотів бути ведучим. Ну, тепер я розумію, що слава Богу, вибачте, слава Богу, що так не сталося. І коли всі сказали, ну ти все зробив там, і всі сказали так, і потім якась там одна людина, я не знаю, з яких причин, сказала ні, і тобі кажуть, ми не знаємо, чому нам всім все підійшло, нам всі все влаштовує. Ну, ті люди, які за це відповідали, чому там хтось щось, і ти подумав, ну ти тут не винен, ти все зробив класно, всі все. А зараз я розумію, що в принципі в тій компанії і в тій ролі я б не хотів би бути. Тоді я цього ще не знав. Тому інколи поразка, вона буває корисною, тому що, ну, можливо, це ти цього хотів, але це не факт, що ця перемога мала бути. Знаєте, я просто з дитинства займався футболом, ну там 6 років чи скількох, і в школі Динамо. І коли займаєшся спортом з дитинства, тебе привчають перемагати. Я навіть зараз, коли виходжу грати в футбол, там кажуть, давайте граємо на інтерес. І потім питають, а чого ти так носишся, чого ти там хочеш виграти? Я кажу, я не можу грати на інтерес, тобто я хочу виграти. Ну, і навіть якщо ти не професійний спортсмен, але ти дитинство, там підлітковий вік займався в, ну, професійним спортом на дитячому, юнацькому там якомусь рівні, та не в дорослому професійному спорті, тобто, ну, в професійному сенсі, що ти займався в спортивній секції, ти це виробляє таке бажання завжди перемагати. Інколи воно потрібне, інколи воно навіть заважає, бо ти є якісь речі, від яких можна просто відмовитись, а ти кажеш, ні, я маю тут перемогти. І для мене це теж буває інколи проблема, бо навіть в таких речах, яких здається, та ну, залиште в спокою, а ти хочеш добити, тому що, ну як, я не можу програти. Ну, інколи намагаєшся сам себе зупиняти в чомусь, тому що думаєш, ну, воно тобі не треба. І інколи життя показує, що ти десь таки досяг, добився, там, переламав, зробив, але не склалося. І ти думаєш, ну, так не може бути. А потім проходить час, і ти розумієш, що, ну, так було краще. Так для тебе було краще. Не завжди перемога, в принципі, і потрібна. Ви згадали про дитинство, а я була ситуація якась з дитинства, яка вплинула на ваш світогляд визначально, я задала якийсь вектор? Ну, смерть батька дуже вплинула, мені було тоді 8 років, він помер в 86-му році, одразу 26 числа вибухнув, квітня вибухнув Чорнобиль, і 3 травня помер тато. Ну, в нього була онкологія, але викид радіації тоді так дуже негативно вплинув, дуже швидко якось почалися процеси, ну, одним словом. І це вплинуло дуже сильно, тому що, по-перше, я подорослішав дуже швидко, ну, в своїй голові, зрозумів, що життя буває жорстоким, зрозумів, що я тоді зрозумів, що я маю бути письменником і продовжити роботу тата, ну, і писати просто, та, і зробити те, чого, можливо, він не зміг зробити. Тому це, напевно, визначальний вплив мало на моє життя. Ну і, власне, потім я і залишив футболом займатися, і я вирішив присвятити себе цій справі
Власне, та смерть батька, ну, докорінно змінила хід життя. Ну і моє розуміння, і мене самого. Яка ваша найбільша вада? Я інколи забуваю, якщо комусь щось пообіцяю, буває, що забуваю. Це проблема. Якщо людям треба інколи не нагадувати, я просто. Не те, що думаю, для мене не важливо, це все важливе. Ну, інколи буває, що ти щось скажеш, там та зроблю все, а потім в якихось моментах. І люди ображаються, а я думаю, чого вони ображаються? Ну, я просто забув. Ну, правда. Ну, А такі яка моменти сильна бувають. сторона? Напевне, наполегливість. Щирість, ну, але це не сильна сторона, це просто особливості психотипу такого там. А наполегливість. Я просто, якщо хочу щось зробити, я це зроблю. Ну, можливо, не одразу, але я люблю, навіть коли складно, чим складніше, тим більше мотивації це робити. Що дорожче за гроші? Любов. Бо вона Здоров'я. не купується. Ні, абсолютно не купується. Ну, справжня любов не купується. Цікаво мені ще запитати таке. Ви загалом схильні до залежностей будь-яких там ігроманія, там, я не знаю, алкоголь. Якісь захоплення, чи ви стійкі, і ви йдете по цьому, знаєте, як оцей, як на серфінгі, серфінг, скажімо, таке життя, як серфінг, так? Тобто йдеш по хвилях і тримаєшся за дужку. І ні ігроманія, ні наркотики. Ну, ігроманії я ні, наркотики взагалі ніколи в житті, для мене їх просто не існує. А алкоголь була залежність досить сильна. Ну, це там, ну, не в тому рівні, що ти там десь під парканом валявся, та, звичайно, ти про я ходив на роботу, все, але це алкоголізм, да, був такий. Тобто я любив завжди випити, це було для мене дуже класно. І я з червня, я навіть пам'ятаю цей день, 22 червня, 21 червня 2022 року я поставив капку в своїх стосунках з алкоголем, і в принципі більше в житті я пити не буду. Ну і власне вже оскільки там скоро 3 роки буде, та я не п'ю алкоголь. Але алкоголізм, ну це не те, що залежність, та вона, можна багато говорити, чим вона була викликана. Чи ти намагався щось заглушити, чи ти намагався, ну, це могли бути якісь психологічні проблеми, інші проблеми, але я їх вирішував за допомогою алкоголю. Ну, та я так підбухував нормально, бувало, так. Ну, тобто це був алкоголізм, правда. Але, Але ви впорались. ну, я, да, там з допомогою дружини, все, ну, просто трохи медикаментозно для початку, щоб полегшити цю залежність. Ну, але зараз уже для мене просто його не існує, алкоголю, все. Ні, тобто ти мені налий і постав, у мене єдине, що може нудити від запаху алкоголю, все. Краса, вона врятує світ? І чи може врятувати? І за яких умов? Я думаю, що світ насправді врятує людина, яка пізнає себе. От це правда. І яка зробить якийсь великий стрибок в своєму розвитку. Тоді вона в ментальному, в розумовому, в духовному розвитку, вона врятує світ. А глобальна краса, так, вона може бути. Коли буде світ гинути, це теж буде красиво, насправді, якщо так говорити. Тому що краса, ну, це буде так все вибухати, все буде горіти, люди гинуть. Це ж теж краса. Ну, Дантове пекло, це ж теж краса, в великому рахунку, як він це описує. Але знову ж таки, я думаю, що світ врятує людина, яка людство, яке зробить великий стрибок в пізнанні себе, в розумінні себе і в якомусь духовному і ментальному розвитку, що воно вийде на якісно новий рівень дуже швидко, тоді воно цей світ врятує. А так часу не так багато, бо якщо так продовжить людина експлуатувати себе, планету і ресурси, то в принципі, ну, тоді світ не буде проречений, планета буде і далі існувати насправді. Просто цивілізації цієї може не бути, а потім буде інша цивілізація. Ну, можливо, більш досконало.
Що дає людині кохання? Це те, що заважає більше в житті, в кар'єрі, чи навпаки допомагає? Ну, якщо це щире кохання, і тим паче, якщо воно взаємне, воно дає позитивні емоції, змушує тебе працювати над собою, ставати кращим, щоб подобатись людині, яка тобі подобається. Ну, ясно, що на якомусь піковому етапі емоції це не може тривати роками, але кохання – це ж перед усе потім в довіру, в дружбу, в повагу, спільну справу якусь. І коли воно є, є ця довіра, є підтримка, є повага, є ця любов, та, можливо, більш спокійна, не така пекельно-пекуча, то це позитив, звичайно. Ну, але є люди одинакі, їм і так нормально. Так що. Дякую за цю розмову. Шановні читачі, ви зможете переглянути її журнальний варіант на сайті Gazeta.ua. А з нами був сьогодні Василь Зима, який ну, досить весняно так говорив, попри своє прохолодне прізвище. Дякую, Василю. Дякую вам дуже і глядачам привіт.